Преосвященнейший владико Віталію, апостольський адміністратор Києво-Житомирської дієцезії, Преосвященнейший владико Маркос, який представляє тут апостольську вірменську церкву. Дорогі друзі спільноти Святого Егідія, дорогі священники і семінаристи, які є тут присутні, хоч і так само розсіяні між усіма людьми. Дорогі отче Данилевич, дякую так само і за вашу присутність. Ви добре розумієте італійську і навіть не потребуєте перекладу. На жаль, муситиме чути два рази той самий текст, що насправді не дуже захоплююче. І дорогі усі друзі, які сьогодні прийшли сюди на цю вечірню молитву в Конкатедральний собор. Я глибоко дякую спільноті Святого Єгідія за це запрошення. Перш за все, за їхню присутність на цій землі, де вони є тим насінням надії, а також знаком відкритості на всі духовні потреби, а також допомогою, конкретною допомогою потребуючим людям. Ця присутність, вона як зібране Євангеліє, там все є. Отож, дорогі, ви покликали нас усіх молитися за мир, і ми всі прийшли. Ми прийшли сюди для того, щоб виразити той крик сердець численних людей, які платять собою за війну. Як багато вони платять своїм життям за ті непевності і труднощі. І єднаються разом із численними іншими людьми у цілому світі, які так само платять ціну війни. Ми живемо в тому часі, в якому ми ніколи б собі не уявляли, що може бути присутня війна. І кожна війна, вона є пов'язана з іншою війною. І всі ці війни, вони є поєднані з війною, яку ми, на жаль, не спроможні зупинити, яка є війною людського серця. Ми сьогодні занадто перейняті пошуком розуміння, як функціонують, як працюють механізми війни. І якщо бути чесними, то, на жаль, розуміємо дуже мало. Але як віруючі, ми є впевнені в одній речі. Корінь кожної війни знаходиться у грісі, знаходиться у твердості наших сердець і, зрештою, знаходиться у відмові на заклик Господа любити один одного. І Христос є першою жертвою війни, війною знедоленої справедливості, війни добра проти зла і зла проти добра, навіть якщо наш Бог не знає зла. У читанні псалма ми з вами чули опис, власне, деяких елементів війни. І першою частиною цього псалма, власне, є взивання, того, хто є жертвою війни. Він чується іноземцем. Він чується далеким від своєї землі. І так само вказує на два населених пункти, які є дуже віддалені один від одного, щоб вказати, що відчуття відчуженості, власне, бути чужеземцем, не залежить від того, де ти живеш. Бо там, де відбувається війна, людина чується іноземцем. Бо у дивний спосіб одразу входить у дім повітря відчуженості. І дім, який насправді є осідком миру і любові, перетворюється охопленим ненавистю. А потім слова, які чує той чужинець. Слова брехні, бо війна насправді будується на словах неправдивих. Воно завжди так було, але в особливий спосіб воно є відчутне сьогодні, коли брехня будується у науковий спосіб. І називається пропагандою. Власне, тої пропаганди, яка є серцем мізерності і пустоти, яке намагається увійти в наше серце. Входить повільно, лагідно, ніжно усередину людського серця і потім вибухає всередині. І, власне, неправда, брехня сама у собі є важливою частиною війни. І в такий спосіб той чужеземець, покинутий сам на себе, кинутий на призволяще, кричить і благає до небес. У псалмі ми чуємо насправді велике нарікання, злослів'я щодо своєї ситуації. Він закликає простріли, які можуть пробити серце свого ворога. А святий Августин у своєму тлумаченні псалмів хоче пояснити цей псалом у позитивний спосіб. Пояснює ці стріли, власне, як тим, що хоче проникнути у затверділе серце людини. І торкаючись того серця,
Власне, ця стріла покликана знову пробудити до руху серце, серце покрите твердістю зла. І, на жаль, війна, вона не доходить до людського серця, але руйнує усе те, що оточує людське серце. Власне, серце чується загубленим, чується самотнім, часом навіть полишеним на призволяще від Бога. І тоді чужеземець, власне, звертаючись, підносячи свої благання до Бога, не може зробити нічого іншого, як тільки засвідчити свій складний стан. Власне, це є виражено у такому короткому, але надзвичайно насиченому значенні. Я є за мир, але усі інші прагнуть і шукають війни. Хіба це не є тою відчуженістю людини миру, яка відчуває, яка чується такою, власне, у просторі війни, де кожне слово, кожен погляд, кожен жест, власне, є витлумачений як намір війни, де насилля є тою інфекцією, яка не обходить нікого, і де, власне, той чужинець, чужинець війни, чується полишеним на призволяще, сам на себе. Проголошуючи слова миру, в той самий час, коли інші затуляють вуха, аби цього не чути. Дорогі брати і сестри, це та ситуація, яку переживаємо так само і ми з вами. І ми не долучимо нових слів пояснення до того, що почули. Ми вже втомилися, слухаючи пояснення про все те, що відбувається. Але ми потребуємо почути авторитетне слово, яке походить згори. Слово, яке не є куплене і не є продане. Слово, яке нагадує усім нам, що всі ми є винні, що усі ми є тим Каїном, який вбив Авеля через заздрість. І що Бог чекає на це пророче слово миру навіть там, де вже ніхто не сподівається його почути. Молімося за всіх тих, хто є жертвами цього невисловленого слова, цієї тиші, яка є винуватцем цих брехливих слів, цих прихованих інтересів, які є як павутина смерті. Молімося, щоб той крик і той заклик подорожуючого чужеземця, власне, був великим криком. І щоб він своєю стрілою любові зміг розрушити, зруйнувати твердість нашого серця. І щоб він міг допомогти нам піднестися із тої мізерії, в якій знаходимося в часі війни. Хай розрушить слова ненависті і розбрату, але зробить нас здібними жестів примирення після того, як дозволить нам засмакувати тим первістком, яким є його мир. Як нагадувало нам Євангеліє, не той мир, який дає нам світ, але той мир, який походить від Бога. Мир, який не вбиває іншого, але мир батька, який не дозволяє вбити свого сина. Батька, який дозволяє вбити свого сина на хресті, який є джерелом миру. І хай цей мир, який не є від цього світу, але від Бога, буде простором для навернення усіх нас і усіх тих, хто є панами цього світу. Щоб ми пам'ятали, що навіть копійка, зароблена за кошт смерті брата, ніколи не буде мати прощення. В особливий спосіб, коли оплачується і заробляється на тій пролитій крові, коли на цьому спекулюється і обманюється, коли не шукається правди, але шукається лише ще більші і гірші поборювання. Дорога спільнота Святого Егідія, будьте, власне, працівниками миру. Не будьте тими, хто просто є балакунами миру. Не порожні труби неіснуючого миру. Але будьте тими, хто схиляється перед кров'ю терплячої людини, для того, щоб її осушити і принести теплі обійми люблячого батька. Це означає творити мир, тихі жести миру, які всі розуміють. Власне, це завдання є Євангелієм, і це є Божим голосом, тихий голос любові.